У Мукачеві створена громадська русинська спілка «Наухтема в Рукаши». Хто є її засновник? У Мукачеві у прошлому році осінню був проведений фестиваль 28 серпня в Мукачевському замку Паланок з назвою «Наухтема в Рукаши», що по-русинськи означає «на все в'єдно», «назавжди разом», «навсегда вместе». Організаторами такого виступили молоді русини Станіслав Ганькович, Роберт Іванчо, Іван Кравчик, Святослав Задорожний. І вперше відбувся цей фестиваль не у якомусь закритому приміщенні, як обично ми проводили то в театрах, а на території древнього русинського замку, який є важним для історії і для культури наших корінних народів і історичного Закарпаття, в першу очередь подкарпатських русинов і угорців. Фестиваль отримав великий позитивний резонанс, много було гостей, і рішено було на цю назву створити громадську русинську спілку з такою назвою, бо вона дуже напоминає, який красивий русинський язик, які в нього красиві форми фонеми, які вони указують, що ніколи, ні під яким видом древній русинський язик не може бути відкою мадярського, чи словацького, чи української мови, чи руського язика. Наоборот, серйозні лінгвісти рахують русинський язик як самий древній, всі остальні язики восточні якраз іменно його відкою. А ця спілка каже, планують реалізувати в Україні права карпато-русинов, які компактно проживають в нашій області, і бути, наконець, визнаними окремою національною меншиною та корінним народом України. Друге. Пропаганда правозахисних ідей та міжнародних стандартів прав людини, основоположних свобод, просвітництва і освіти. Далі права, допомога та правовий захист жертв порушень прав людини, зокрема іменно подкарпатських русинов, їх прав і свобод, язика, культури, релігії. Підтримка процесу становлення розвитку карпаторусинського правозахисного руху, який розпочався в 1990 році, і практично ми, котрі то починали, в тому числі і я, являємося правозахисниками. І коли нас судили на судах і ліпили нам сепаратизм, то мало хто з них хотівся признати, що річ іде не про сепаратизм, а про правозахисну діяльність, котрою ми займаємося вже 30 років. І от ця організація хоче продовжити такі труди, а також продовжити і напоминати, і пропагувати про розвиток самобутньої карпаторусинської культури через організацію мистецьких фестивалів, видання книг, журналів, періодичних видань карпаторусинським язиком. Ну і остальні питання. Ми думаємо, що добре, що створилася ще одна русинська організація. Но завжди за 30 років ми напоминаємо всім, в тому числі нашим опонентам і спецслужбам, що ніколи у них не було і віримо, і не буде ніяких доказів, реальних доказів, а не міфічних, про заклики русинів, про сепаратизм. Не було, не є і не буде, а в баглину їли, не докажуть. Но ми маємо пам'ятати, що всі такі окремі висказування, заклики творилися агентурою спецслужб. Це на їх совісті, це їхні провокації. А тому, то, що було, вже знаємо, хто такі робив одиничні провокації. Нині теж кажемо, що Бог дав, щоб нова спілка також була осторожна у своїх висказуваннях, щоб ніяке висказування не можна було протактувати як заклики. Не було в нас і не буде, бо ми русини. Збудували свій дом, підняли свою державу, незалежну Україну. І тепер кучка людей хочуть внушити всім жителям України, що жителі Закарпаття русини
стали ворогами свого дому. Збудували дом разом, і вдруг маленькі якісь там мудреці бігають по вулиці і кажуть: а ви, русини, не громадяни, а ви не маєте прав, а ви вороги, а ви сепаратисти. Так от, як би нам важно було, щоб ми могли знайти захист, як написано в цій організації, своїх прав у суді. На жаль, в Україні судова система зруйнована, і ми бачили, що суди в Україні не гарантують навіть захист елементарних прав, не говоря про права національні. Світ тепер уже то показав. Усі сусіди нашої держави, наша власть з ними повадила, поссорилися. Усіма. Але ми показали, що в Закарпаттю ми живемо вище 1000 років із мадярами, і ніколи не було між нами війни або етнічних протистоянь, як ото було у других регіонах України, де поножовщина і вбивства, і етнічні чистки були періодичними. А тому Закарпаття для України сьогодні образець міжетнічного, міжнаціонального, міжрелігійного миру і спокою. Просили б ми всіх тих провокаторів прекратити на наш народ клеветати. Ми любимо свою державу і напоминаємо чиновникам, що ми держава, то люди держава. У нас вся влада принадлежить народу. Істочник, джерело влади – народ. А всі ви, чиновники, котріся дуже розбагатіли, ви наші слуги. Ви нам маєте служити. Ми лише заключили з вами договір на те, що ви будете управляти тим, що є нашоє. Но коли чиновники і каральні органи будуть нам ліпити, що ми в своєму домі не маємо прав, тоді ми будемо думати, а на кого ви працюєте? А може ви давно працюєте самі проти держави? Віримо, що русини були вірні при всіх державах, імперіях законопослушними і суть і нині такими. І в будь-якому суді легко можуть то доказати, но крім українського, у судах, яких ніколи ніхто уже не може знайти правду. Слово в Україні правдивоє не сприймається. Бажаємо новій асоціації, новій спільці, добрих успіхів, проведення хороших, красивих фестивалів і надалі. Також хотіли б ми їх просити і всіх попередити, якщо хтось десь, якась агентура якась зробить заяви, нібито від імені русинів, закликаємо не вірити, а й нараз провірити оті провокатори, якої звання мають у віддільних службах. Ми любимо свою державу, молимося за неї, ми готові її захищати. А остальное треба нам, щоб в нашій державі заробили європейські закони, по крайній мірі то, що написано в Конституції і в законах. На цьому завершуємо. Желаємо нашій державі мира, міжетнічного, міжконфесійного миру, миру спокою, щоб на нас ніхто не нападав, щоб ми були завжди в мирі, держалися і тим самим славословили Господа за Його поміч. І з Богом святим, будьте здорові! На цьому передача «Недосказане» завершена. Многая і благая літа древня подкарпато-русинському народу, його культурі, його язику древньому, найдревнішому в Європі, а також і всім нашим людям благої волі. І з Богом святим!